Івано-Франківська міськрада виступила проти мовного закону. Відповідне рішення депутати ухвалили на 29-й сесії. Міськрада насамперед наголошує, що висловлює категоричне невизнання та непокору прийнятого Верховною Радою та підписаного президентом закону про засади державної мовної політики. Свою позицію депутати пояснюють тим, що документ приймався з порушеннями статті 10 Конституції України. Процедура прийняття є сумнівною, суперечливою та не підкріпленою іншими законодавчими нормами. Міськрада переконана, що цей закон є спекулятивним напередодні парламентських виборів. Відтак вимагає негайної реакції Конституційного суду України. Сесія доручила гуманітарному віцемерові Михайлу Вересу підготувати на розгляд чергової сесії міської ради проект рішення про затвердження програми захисту та розвитку української мови в Івано-Франківську на 2013-2015 роки.